Здравствуйте. Сьогодні 26 ноября. Потихоньку крутим. Так, колеса все бачите, познімав. Викотив на вулицю. Буду знімати ці регелі. Полося. Не знаю, має там лежать полося, або просто ці зніму, викину, а ті поставлю. Ну, дивлюсь, там щось теж по сальниках трохи тече. Блін, а воно це тут проблемно розбирати оці клини. Я тут теж одне время хотів розширити їх трохи. То, коротше, гехкав. ВДшки сільки перепортив і ніфіга. Так, ну і такий вопрос. Як ви думаєте, якщо цього редуктора понижені, повишені не буде? Як ви думаєте, буде трактор працювати чи ні? Ну, ясно, що понижених не буде. А так він працювати буде. Тут стоїть гола кришка. Я її, ось, бачите, ще не знімав ніде, нічого. Уже вона так, мабуть, годів 6 чи 7. Так працює. Бо одне время. Короче, треба було, ну, лопата була на цьому тракторі, треба було землю горнути. І, короче, западала. Короче, то не включиш, то не виключиш пониження. Там, хто знає, внизу шестерня є на бронзовій втулці. І там на ній такі, типа, зубчики, якби втоплення, типа, вибиває. І, виходить, не вирвеш. Я знімав оцей же боковий лючок, що я вам показував. І через цей лючок болгарками там, і дрельками, коротше, всім підсобним, що, коротше, під рукою було, зуби ті, коротше, стачував. Потім почали, коротше, щось вибивати. Я, коротше, плюнув, викинув отой вал повністю із цим, із шестернями, з усим. І ось поставив втулочку, щоб, виходить, повишені включені, і щоб не вибивали їх на пониженні. І так оце вже стільки год робота. Зараз ось зніму лючок, покажу вам. Так, зараз лампочку треба повісити. Так, витяг. Ось, бачите? Без шестерен, без нічого. Такі шестерні. Трошки є там позабивані. Вся проблема, якби, в шестернях, чого воно вибивається, це те, що люди через силу скоростя включають. Воно гарчить, а вони його пхають. Так що так. Подоглядав. Так, вал я вже цей промежуточний вже витяг. Ось він лежить. Верхню ту паразитку витяг із стакана. Зараз повитягую ці шестерні і буду верхній вал витягувати. Хочу сьогодні хоча б розібрати коробку. Там буде видно. Витягував ось такий куцачок. Це цей, що із м'якого соєднення. Вставляв сюди. Вже темніє на вулиці. Погано видно. Гайка ось. Ось такий клюник. Виходить, зразу шестерні забивав, щоб дві скорості було. І сюдою палець. Ось. Палець отакий, типу, зубило тупеньке.
хорошенько пару раз гахнув по гайці, щоб відкрутилося. Тоді вставляю оцей ключик. Отак. Впирається там в коробку. І тут за оцей метелик крутю, відкрутив гайку і все. Був у мене ключ, то що через задницю, через валотбора впихався. Вроді б то й не жалко, ну дав людям. Один попросив, взяв. Тут потім той дзвонить, каже, а можна я ключ візьму? Та ну бери. Коротше, тут брали, і тепер Харкова, блін, знайдеш, хто останній брав. Ну та Бог з ним. Отож зробив отакий ключик. Пользуюсь тепер таким ключиком. Так, коробку розібрав. Осталась тільки ця паразитка. Ну, на ній теж вже почіпнички такі. Бо це я тут міняв, як тільки його купив. Це вже, мать, годів 11 назад. Так, витяг повністю у зборі. Вал, хвостовик. Виходить, стакан витягнув. Оцей болтик віджав, щоб оця обойма вийшла з валом. І виходить, наискос униз отак опускаєте донизу. Тут подшипник вилазить і витягуєш ціляком вал. Так. Подшипники. Ну як, коротше, тут все вроді б то ціле. Подшипники, звісно, люфти є. Так що будемо міняти. Цей теж все болтається. Ну, коротше, не вдержався трошки рукою там заліз. Ну, щось там лежить, коротше, ну дуже важко в такому солідолі щось взяти там. Коробку розібрали. Тоді, мабуть, будемо полося знімати, витягувати оці шестерні. І будемо, мабуть, його вибирати. Бо це тут гріть треба. Балон газу треба буде спалити. Газ зараз дорогий. Так що так. Ну і все. На сьогодні, мабуть, все. Шабаш. Так що всім спасибо за внимание. До свидания.